Вас виступатиме вокальний дует Едуард Кірякулов та Світлана Фоменко з піснею «Україна» – Вільненський сільський будинок культури. Аплодуємо дуету! Серце твого сина, я на
Грамотою за участь нагороджуються Едуард Кирякулов та Світлана Фоменко. Аплодуємо цьому шикарному дуету. А на сцену запрошується Ульяна Кошова з вокальною композицією «Прірва». Вільницький сільський будинок культури. Зустрічайте! Культури підтримаємо оплесками! Може, ті до полі вже не ті.
розвіється плечима, тіло відболіло, не живе. Не жалую, не шкодую, почуттів своїх не чую, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять гражі рани, моє серце в рідній країні. Не чекай мене, кохана, ти моя отримує нагороду за участь в вашій області цій неймовірній дівчині. А наступний номер виконує Світлана Фоменко. Ніколи знову. Вільненський сільський будинок культури. Зустрічайте! Ні, він не чує.
Світлана Фоменко отримує грамоту за участь.